На Одещині триває розслідування гучної справи. Після звірячого вбивства жінки в СІЗО правоохоронці провели обшуки в камерах арештантів. В'язні твердять, із них знущаються. Є навіть фото побитих. Журналістам показали, як живуть у скандальному ізоляторі. Третю добу поспіль. Новини про одеський слідчий ізолятор в топі запитів українців в інтернеті. Спочатку всіх шокувала новина про жорстоке вбивство. Потім почали обговорювати так звану вендету по-одеськи. Мовляв, адміністрація СІЗО вирішила помститися арештантам та безжально лупцювала та знущалась над людьми. Особливо після ось цього фото, яке на своїй сторінці у соцмережі опублікувала омбудсмен Валерія Лутковська. Це фото дійсно зроблено звідси, зроблено мною, зроблено людиною, яка трималась у карцері понад 24 години. Тобто випустили людину тільки після вказівки прокурора. Підтверджують світлини Лутковської і самі ув'язнені. Іван каже, правоохоронці наче сказились, почали ламати особисті речі та бити людей. Чому ми отримуємо таку відмістку? За того дурака, якого вони поставили, не контролювали, тому що це їм було вигідно, значить, а нас так розривати. Натомість в адміністрації всі звинувачення спростовують. Мовляв, обшуки дійсно були, але це планові заходи. Були проведені режимні мероприятия, які були направлені на ряд изъятия запрещених предметів, які знаходяться в обіході у осуджених, і не для допущення дестабілізації роботи даного учреждения. Та попри всі спростування, прокуратура розпочала кримінальне провадження за статтею перевищення службових повноважень. Керівника слідчого ізолятора одразу усунули з посади. Тим часом сьогодні попрощались з Оленою Порошенко, яку так жорстоко вбили на робочому місці. Її кат під вартою. За жорстокий злочин та враховуючи цілу низку судимостей, чоловіку загрожує довічне ув'язнення. Артем Джепко, НТН.